Час. Христе народжений, порятуй всіх нас. Останьте від сну і благо сотворіте. Народженого Христа повсюди освятіте. Небом земля сталась, як Бога діждалась. Де твориться архангелів, там треба і янголів. Бог сьогодні народиться, небо славою сповнилось. Всі язиці об'явились. Веселіться і радійте, як славою Бог. По всьому світі знова новина, Діва Марія син народила. Сіно прикрусила часа, положила Господнього сина. Сіно прикрусила часа, положила Господнього сина. Діва Марія сина просила, тож я сина свого сповила. Царю пришли, мені дари цього дому господарю. Ти не верни, царю пришли, мені дари цього дому господарю. Зійшли янголи з неба до землі, принесли дари діді Марії. Присвічі Господи щири, Христові Ісусові Христові. Господи, шири, Господи, Ісусові Христові. Ось я вас віда з неба до землі, зійшли янголи діні Марії. Чують Божі пісні Господні, небісні радощі приносять. Чують Божі пісні Господні, небісні радощі приносять. Останьте і радійте, яко все приспіло. Різдво Спасове пророками напророчене. Ісус же народився від Діви Богородиці. Станьте і славте Його всюди, нехай знають всі наші люди. Всі люди народженого восхваляйте. Ти, вертепе, звеселися, себо в тобі Христос родився. В остринім псалтирі Христа славлять усім мирі. Віл, віслюк його вітають, і пастирі прославляють. Нареченого вітаємо, і пояснення безсловесно покажемо. Слово радість нам, яка не бувала, на мете Богрізна ясна, у весіна сіяла, на мете Сияла, у Христос родився,
сяде в країни Вифлеємські, полонити всі храми, щоб спускати Христа народженого злонством превеликим. І велів же він у своєму повіті народженим сьогодні всіх дітей ізбити. О, іроди проклятий! О, іроди проклятий! Ідуть троє царів ко Христу со дари. Царі, товариші, куди ноги ваші, куди дарі і поклони ваші приношаша? Ко Христу хлебісечку поклін віддавати. Щоби в милості його вік перебувати. Де ж він народився? Єжелі в моєму царстві, то не запрещаю. Ідіть, ищіть, прошу і мене о ньому звістіть. Я пойду к нему поклонюся, як перед сильним царем склонюся. Ідемі до чуда, злота краусна, а веком сіяє, льом царяку. Царю народжений, побудемо милістю твоєю захищені. Прийми працю нашу, прийшли тя вітати, смиренно плін тобі віддавати. А за царями і я з дарами до тебе, Христе, іду з молитвами за український народ, за родину, за дорогу Україну. Ми тебе просим, дитятко Боже, як бідне серце просити може, змилосердься царю над нами, над нашим краєм і над братами. Даруй нам снаги, сили і світла, щастя дай Боже народу. І многое, многое літа! Какой-какой урон нашел царский совет! Насмеялись надо мной в моей же державе! Я послал их в Вифлеем, чтобы испытать о чудесном этом рожденном дитяте. Но они меня о нем весь не известили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленная трава, не ведь что чинить, ведь я царь, а кто может меня осудить? Пошли верные рабы, чтобы его убить. Сытно, мои воины, у меня вам жить? Сытно, царь! Верно вы должны мне теперь послужить. А, сударь, по что нас вы опять позвали? На часах всегда были, верно мы стояли. И твои приказы завсегда выполняли. Да не может человек такого остаться, что посмел бы кто над тобой сдержавить. Однако же волхвы меня смеяли и царские ногами попрали. Обойдите ж мои грады, все мои пределы. Убивайте всех младенцев, где бы ни узрели. Государь, твой приказ выполнить готов. Мы на всех врагов твоих наложим оков. И Росарь за Христом ланялся, и за ним уже побывался. На семействе пережидался, что бы жизнь решивался. Таю помогать, на дівенці не держався, чтобы чили не червався, таю помогать. Родика, як є зачува, що зірвалась у царя і круга. Схопилася смішна боса, і як є до свого лоса, Скопилася смішна боса, і як є то солоса, йому на зорі. І лежить ведуть одночі,
Добре сповняють. Ми по всіх городах дітей побивали. Це один із младенців у царстві був зустався. Я довго ще за його матір'ю гнався. Все послідня жива дитина перед тобою. Так матір хоче замінити мертвій собою. Я царського слова не можу змінити. Повіліваю не мать, а сину убить. Змилосердись! Царю, верни моє чадо! Нащо його вбили? Воно ж ще младо! О, іроде беззаконний, мучителю стопекельний, яку ти в дітях війну обрітаєш, що мечами від грудей наших відриваєш. Полно, баба, полно шуметь, а бабі там нечого жалеть. Ступай, баба, ступай, дідь боляться і качись. Не плача, криве, глянь, діти сіві, не умирають, а оживають, а оживають. Їхня провина, сир на природу вибрав, як воду жителю вбивали, самих запитав. Ставили тут, як поставили на життя у правду, прийняли за плату. Прийняли за плату. Сир на природу вибрав, як воду жителю вбивали, самих запитав. Діти пошкопали тут, як поставили на життя у правду, прийняли за плату. Прийняли за плату. Какая всех времен случилась перемена. Думал я уж вечно жить, а близится, наверное, кончина. Однако же я и сам со смертью сражаться буду. Бою, наверное, мои, станьте у порога, и до смерти не убежит, звите на подмогу. Що ти, Ігоре наситний, нащо це повтаєш? І мене убити сам повіліваєш? У смолі ти, гаде, скоро будеш знати, як на вині чада, та й сам повбивати. Зайди, брате, друже, мені в особиці, і від цього кровопивці земельку звільнити. Ха-ха-ха-ха, я прийшов, подруженько, тобі на пораду. І буває вже такі запеклі гади. Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Ні, зі мною ти себе з крохосу. Вдар його по голові, щоб затямили нарешті, хто над ними головний. Ти бо що мене зрежаєш? Ой, а чи ти мене не знаєш? Аз мій царь, богатий славен, мені здесь ніхто не равен. Ой, слава пойде, багатство скоренько минеться. Цієї коси достатньо одного замаху. І помреш ти, чоловіче, від самого страху. Косі ти, старе, траву своєю косою. Не тебе, кослявая, сразиться со мною. Я могучим силою тебе уничтожу. Чу, дурненький, навіть з тебе не сміюся, бо нікому в світі я не поклонюся. Я з усього світу найважніша, пані. Я одна цариця на всі ваші страни. Князів, царів, владу своєю, усі косить косою своєю. Загризався проти смерті, оббити косою.
вона в пекло зараз візьме і тебе з собою. І ти будеш завжди там, завжди перебувати. Здихай, царю Іроде, окаянний ката. Друже любий, друже прелюбезний, довго я чекав на тебе у глибокій бездні. Ось так беруть, ось так несуть розкішників світу, понеже не можуть пред Богом дать отвіту. Не відав же він, що істрибиться, і царство його в кінець розориться. Заслуга його знатна і всім явна, за те й пекельна бездна готована. О, Іроде прокаяний! О, Іроде прокаяний! Обітріть же, люди, немічні очі, зло покарне завжди буває. Вже народився спас, що всім керує, ласку сулає. Засвітиться сонце волі до вас, добрі люди, нехай поміж вами горя не буде. Шануйте віру, шануйте мову, будьте щасливі, будьте здорові. Честі і миру вашу хату, будьте веселі, будьте багаті. А ми, браття, далі поспішаємо, Христові Богові пісню заспіваємо. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився, воспитайте слови, дай пили мами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Здорові пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Прийду до тебе, ти з нас вибив гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народився. А що першим праздник, родисло Христове, радуйся, о, радуйся, земля, син Божий, народився. А що другий праздник, Василя Святого, радуйся, о, радуйся, земля, син Божий, народився. А що третій праздник, святого Духа, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий, народився. Хай нам і святує вся наша родина, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий, народився. О, наша родина, слава Україна, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий, народився. О, радуйся, земле, син Божий, народився. Колядою весь світ веселити, що будете давати, не буде годувати. Нехай добре родить жито, пшеницю, усяке зілля, усяку пашницю. У полі є добро, а в домі добро. Христос народився! Славімо Його! Земля небо і земля жиді, Боже свою! Ангели, люди, ангели, люди, ангели співають, шарі літають, оплі літають, а мартирі грають, чудо-чудо повідають. Бо ви
Здоровья, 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 здо